Вітання, дорогі друзі. Матч між ЄСК і Остротою. Фактично в протилежних кінцях турнірної таблиці. Якщо так можна висловитися, зараз обидві команди розташовані. Дуже цікавий, я думаю, буде матч, адже у ЄСК буде додаткова мотивація наздогнати трошечки інтернів, наблизитись до них. Хоча, я думаю, що важливо це із огляду на те, щоб не підпустити до себе Спарту, яка ще гратиме із капканом. Можна сказати, навіть невеличке дербі нашого турніру буде. Дуже принциповий завжди матч. От у Спарти і у ЄСК по 25 очок. Поки що на третій сходинці саме ЄСК. Є би втримати. Ну і формальне третє місце залежить від того, як зіграє сьогодні ЄСК. Щоб втримати бронзу, треба перемагати сьогодні. Гращенко одразу ж пробиває. Досить потужний такий постріл видав Дмитро. Але повз ворот. Ще. Притримує м'яч, відпасував назад. Включили вже. Через центр Хіміч. Одразу ж продовжує далі. Скидка. І Хіміч одразу пробиває, але вкрай не точно. Бачимо, собака не припиняє вболівати цього разу. Да, ну, вже за інші команди. Вже поміняла на свої вкуси, будемо так говорити. Клименко притримує м'яч. Так, чесно кажучи, не в дуже високому темпі розпочали команди. Можливо, він ще зросте, а можливо і ні. Гращенко притримує м'яч. Поки що до Ребекову більше за воріт доводиться витягати м'ячі. Ну, это тоже работа, это тоже разогревает. А в любом случае. Клименко Богдан поддел головой. Фролов вернулся в строй. К сожалению, Остроту. Небезпечный, насправді, момент. И Дощиян так опинився в потрібний час в потрібному місці. И заледве це не призвело до гола. Невеличка пауза, щось у нас частенько в ці перші хвилини м'яч вилітає за межі поля. Так, закид, але Остроті вдається перехопити. Боротьба. І от класно, тут виходить сам на сам Клименко. Що ж робитиме? А от не вдається переграти до Ребекова. Артем там бореться з усіх сил, аби згасити наступ Остроти. Зіграли Гращенко. Удар зблоковано. Низом не проходить. Дощиян на Деребекова. Ну, Дощиян. Евгений с мячом. Гарченко старался опередить. Клименко втримує все ж м'яч, розвертається, намагається пробитися.
якось далі не зовсім це виходить. Одразу вже розіграли. Це я, от де ще я не посовую назад. Не зовсім дала передача. Клименко перехоплює, одразу ж намагається наблизитись до воріт. Знайшов простір Богдан і класну передачу віддав. Трошечки не встигає на той пас партнер по команді Михальський. Михальський, так. Перепрошую. Розіграли. Шіян відпасовує далі. Закид. Фролов просто на винос тут грає. Острова там, Клименко. Притримує м'яч Богдан. Как технично-то он умудрился отдать передачу на Михальского Евгения, а тот... Тот забивает и переигрывает Айрабекова в этом эпизоде. Михальский, да? Михальский Евгений. Евгений. На пятой минуте. Точно, Женя? Да. Ну що ж, Острота виходить вперед, несподівано, я думаю, трошки для ЄСК, неочікувано. Мабуть, не чекали такого серйозного спротиву. Артуре, як ти думаєш, чи вдасться відігратися до перерви? Чи, можливо, Острота проявить справжній характер і заб'є ще декілька? Ну, не знаю, Костя, не знаю. Поки що це рано якісь виводи мені робити, всього 5 минут. Ми навіть толком не бачимо, на що способна одна і друга команда, але... Я так скажу, Острота не собирается проигрывать, это уже однозначно. А за счет этих смен постоянных составов. Вот ЕСК, конечно, это как-то сказывается на их наигранности, на их контроле мяча, на их движениях, их открываниях и так далее и тому подобное. Ну, сегодня это тем больше не найліпший склад у ЕСК, тому... Можливо... Будуть певні проблеми. Я думаю, Рюмянцева точно не вистачає. Якраз сьогодні... Повністю не вийшов, ні. Чиян, власне, пробрався. Одразу розганяється. Дається продертися, але от замикання цього немає на фінальному етапі. Ребят, далі продовження. Фол отложили, все. Так я ж отложив фол. Так я дав йому вийти в 1-1. Як це? Сперечається Місюра з рефері, але мені здається, все грамотно вирішив цю ситуацію арбітер. Михальський Євгеній в центрі, грає на Гаращенка, Клименко, Гаращенка. Міронов притримав м'яч, відпасовує на Михальського. Хороший контроль мы сегодня видим от Остроты. Как-то так, к сожалению, они в осенний турнир не собираются продолжать, но показывают очень-очень хороший сегодня уровень, с хорошим настроением. Да, можливо, вдали ли якийсь для них день, а можливо, дається в знаки участь у інших турнірах. Гаращенко класно пробрався. І що ж далі? Буде замикання? Ну, треба ж забивати. Класний момент. Ворота пошатнулись. Так, Фролов підказує Богдане, пора забивати. Ну і справді, чесно кажучи, давненько ми не бачили голів від Богдана, якщо мені не зраджує пам'ять. Гращенко притримує м'яч, відпасував далі на Міронова, той вже продовжує на Лабзенко. Клименко, Лабзенко, Андрей
центр сместился и решился на дальний удар, наверное, лишнее. Все же, наверное, лишнее в этом эпизоде. Сам иди. С Калюжный. Лабзенко на Гаращенко. Отдает на центр. Миронов вернуть не смог. Ты шо, блядь? Ну а тут Мисюра отримав по голові. Неприємне зіткнення справи. Сам урал, сам! Попросив би тебе. Якщо буде ісчерпаний період, а ви хотите продовжити. Я молчу. Ну я прошу про те, що не було. Хто, кому мені це? Быстрее разыграл. Назвай, кому не пам'ятаю. Калюжний від... повертає м'яч Місюрі одразу. Ну і Дмитро шукає, як далі продовжити атаку. Гращенко знаходить непоганий варіант передачі. Клименко класно притримав м'яч. Зганяється, вдається пробитись. Уходить вправо. Далі уходить вправо. Простріл, але повз ворота пробиває тут Лабзенко. І одразу ж перепросив, тому що шанс то був хороший. Клименко притримує м'яч. Скільки? Дощіян в центрі. В своїй манері обыгрывает. Казалось бы, хорошо подбирает футболист команды СК. И вот запутался немножко где-то с мячом, как мы видим. И все это в итоге сказывается. Клименко притримав мяч. Намагается как-то пробраться, але Заклюжный его не пропускает. А вот тут, мне кажется, поспешил Хімич с пасом. Зенка продовжує далі. Якийсь трошки хаос, але от уже ЄСК приходить в атаку. Хіміч класно прорвався, удар, вдається Фролову відбити. Ще постріл, але цього разу вже Гаращенко блокує. Добре, тут зорієнтувався Місюра. Пожалуйста, давайте. Ребят, вы мешаете, вы на желтую сейчас наиграете. Раз, два, не надо простить, вы обязаны. По правилам вы должны отходить сразу. Он не должен простить. Но я покажу, что это желтый. Я вас прошу по-доброму, вы начинаете. Клименко не вдається там пробратися, але м'яч залишається у остроти. Міронов відпасовує на Гаращенко. Той то все манять оці дальні удари. Не знаю, наскільки це буде ефективно. Мені здається, Дейрабеков сьогодні достатньо розігрітий, аби впоратися з такими пострілами. Гаращенко. Отдаю такі точні передачі на Миронова, а от тут Місюру врізався. Точніше, Місюра врізався в Миронова, але Миронов не доработав епізод. І це гол від команди СК. А відзначається Руслан Хіміч. Та рахунок таким чином стає 1-1. ЄСК вдається зрівняти рахунок. Ну, не сказати, що у нас згасла інтрига після того, як забили острота. Але, думаю, тепер буде досить хитка. Рівновага, обидві команди будуть йти вперед активніше. Хоча я можу і помилятися. Так, закид вперед. А от м'яч перетнув лінію, насправді-то. Курйозний гол. А хто забив у нас? Хто у нас забив? Закалюжний Іван? 2-1. ЄСК виривається вперед. Уточніть, Закалюжний Іван забив? Закалюжний забив, ребят. Да, все верно. Сначала надо убить их игроков. Уравнять шансы. Ярошенко.
Дощиян. И последний, внимательно, можно? Скей притримує. Пас назад, на фрово. Удай, почти удается обыграть. Здесь двоих футболистов, Евгения Дощияна, но все же не удается. Все-таки именно это решающий фактор. Лабзенко почти ворвался в контратаку, но и сразу же контратака последовала конкретно от команды ЕСК. А уже после Острота пытается создать свой момент. Обрізка, і ЄСК намагається цим скористатися, але Хіміч трошки не встигає на цю передачу від Кулішова. Іронов зведено не втратив контроль. Да, ваш. З центру, ребят. Ярошенко через центр на Хіміча. Далі, Жень, далі! Дощиян відпасовує назад. Гарашенко. Ну не зовсім зграбна передача. Гарашенко тут намагається як поробитися. Ну і майже це йому вдалося. Тим не менш, м'яч залишається у Остроти. Досить близько до воріт, можуть скористатися хорошим шансом. Гарашенко знову удар, але цього разу не такий прицільний, як попередній. Хоча і ті були не 100% точно. Іванов намагається пробитись. Ну тут зараз можна було би отримати і жовту навіть. Рефері зупиняє гру. Галюжний. Міронов. Борьба. 4 минуты до завершения первого тайма. 1-1. 2-1, точнее, прошу прощения. ЕСК. Ну, вот тот самый гол Ивана вывел команду вперед. Ярошенко. Навес, не знаю. Не открывался особо никто туда. Такой заброс вперед. Не сказати, що команди грають у високому темпі, особливо якщо порівнювати з попереднім матчем, де була справжня заруба між Інтернами і Київрадою. Запредельний рівень показували футболісти, особливо деякі. Зіграли. Збоковано удар, штанга. Евгений Дощиян, так какой удар хороший нанес. Ну, поспешаю. Так, Фролов, ну, в принципе... Особливо спешить это никуда. Розіграли. Удар повз ворота. Это правило не работает. За середину выходить. Второй пас вратарю можно давать только лишь когда он пересек центр поля и стоит за центром поля. А не пересек и вернулся, или мяч пересек центр поля. Это все старые правила футзала. Ну, досить небезпечно, насправді. Вільний удар.
відблоковано. І це буде аут на користь Іска. Ну, можна сказати, майже кутовий навіть. Як це розіграє? Дуже цікаво. Ну, поки що не особливо креативно. Женя, по тобой! Странная реакция от Ярошенко. Жень. Такое ощущение, что без желания. Потом я тебе скажу, он там. Клименко. Наверное, все же поспешный удар в этом эпизоде. Менее минуты играть, друзья. Закалюк играет на центр. Борется там. Ярошенко уже вот там он оказался, хотя только что был в обороне. Шеремет. Не зовсім хороша передача, але ЄСК не змогли цим скористатися. М'яч знову у Остроти. Куклін розіграв аут, Клименко. Можна зіграти Шеремета. Играет на Михальского. Вот тут борьба. И перехватывает как раз Мисюра в этом эпизоде. Ну, не совсем какая-то акцентованная передача тут вышла. Шеремет перед центром поля. Відпасовував нам Михальського. И звучит свисток про завершение первого тайма. 2-1 на користь ЄСК.